Закарпатським військовим і прикордонникам передали 15 автомобілів. 13 вантажівок за рішенням Ради оборони області передали військовим підрозділам, які виконують бойові завдання на лінії зіткнення з ворогом. Про це інформує голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. За його словами, вантажівки були власністю компаній, пов'язаних з Росією. Тому, відповідно до законодавства щодо правового режиму воєнного стану, майно агресора і транспортні засоби націоналізували та передали на потреби захисників. Такі авто роблять підрозділи більш мобільними та дозволяють Збройним силам України максимально ефективно виконувати логістичні операції, підкреслив Віктор Микита. Також два позашляховики передали 79-му прикордонному загону, котрий зараз охороняє державний кордон з країною-окупантом.